Добрий вечір, шановні українці. Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 6 квітня 2022 року. Всього за сьогодні евакуйовано 4892 людини. По гуманітарних коридорах з Маріуполя до Бердянська за сьогодні на власному транспорті та автобусах для евакуації до Запоріжжя доїхало 3686 людей. З них з Маріуполя 1171 людина. 2515 людей доїхало з міст Запорізької області – Пологи, Василівка, Бердянськ, Мелітополь та Гуляйполе. Колона з 11 автобусів для евакуації мешканців Мелітополя і Токмака, яка сьогодні виїхала з міста Запоріжжя, зараз знаходиться на блокпості окупаційних військ у місті Василівка. Вони продовжать рух по маршруту завтра зранку. Також завтра зранку з міста Запоріжжя будуть направлені автобуси для евакуації людей з міста Бердянськ. З міст Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне, Кремінна та селища Гірське в Луганській області сьогодні вдалося евакуювати 1206 людей. Ми кожного дня намагаємось прорватися до міста Маріуполь, проте окупанти і їх керівництво в Кремлі блокують усі наші спроби і спроби міжнародних організацій. Делегація Міжнародного комітету Червоного Хреста мала всі необхідні погодження з боку російської сторони і України для проїзду до Маріуполя і евакуації людей. Проте, крім того, що їм не дали проїхати, вони були заарештовані угрупуванням так званої ДНР і утримувались майже добу за ґратами. Але ми все одно будемо продовжувати прориватись до Маріуполя. Шановні маріупольці, ми будемо робити все від нас залежне, щоб допомогти вам врятуватись. Працюємо також над коридорами у інші заблоковані громади для доставки туди гуманітарної допомоги та евакуації людей. Хотіла ще декілька слів сказати, звертаючись до керівництва Херсону. Я знаю, що вам важко. Я знаю, що зневіра подекуди заважає думати раціонально. Я знаю, що є громади, які втомились, які хочуть спокою і хочуть миру. Але цього хоче вся країна. Ми всі цього хочемо і прагнемо. І я звертаюсь до громад та їхніх очільників. Вірте, що ми переможемо. Знайте, що влада знає про ваші проблеми і робить усе, щоб їх було менше. Якщо нам сьогодні або вчора не вдалося відкрити гуманітарні коридори і завести такий потрібний гуманітарний вантаж, то це не значить, що цього не трапиться завтра. Давайте будемо разом кувати нашу перемогу. І ще дозвольте декілька слів про маленький, але все ж таки позитив. Міжнародна організація ЮНІСЕФ разом з нашим урядом напрацювали і прийняли постанову, за якою починає працювати програма додаткової допомоги для вирішення нагальних проблем за місцем переміщення наших українців і українок. Ми розуміємо, що ви втратили житло, ви втратили можливість нормально жити, і зараз у вас є нагальні потреби, які треба задовільнити. Тому розміщення, отримання продуктів харчування, медикаментів, медичної допомоги – це все, що буде покривати частково, принаймні, ця програма. Звичайно, вона буде розпочинати свою роботу для найбільш вразливих громадян, які дуже потребують такої допомоги. Це, наприклад, сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, і сім'ї, до складу яких входять люди, дітки з інвалідністю. Визначити, що в рамках реалізації програми право на додаткові виплати у вигляді грошової допомоги мають такі категорії населення. Я ще раз перечитаю, щоб всі почули. Сім'ї, до складу яких входять троє і більше дітей, з яких принаймні одна дитина не досягла 2 років. Сім'ї, до складу яких входять двоє і більше дітей, з яких принаймні одна дитинка має інвалідність. Виплата грошової допомоги в рамках реалізації цієї програми здійснюється додатково, незалежно від отримання особами інших видів допомоги, у тому числі виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Виплата грошової допомоги в рамках цієї програми здійснюється у розмірі 2220 гривень на кожного члена сім'ї на місяць, не більше, як для 5 осіб. Виплата грошової допомоги здійснюється одноразово одним платежем із розрахунку на 3 місяці. Для отримання допомоги один з повнолітніх членів сім'ї заповнює форму на отримання допомоги на офіційному веб-сайті ЮНІСЕФ, у тому числі засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, зокрема з використанням мобільного додатку «Дія», після технічної реалізації відповідно до порядку, встановленого Кабінетом міністрів України. Ми закликаємо також долучатися інших міжнародних організацій до спільної роботи з українським урядом, щоб нашим людям ставало легше, щоб ми разом з вами ставали сильнішими, а Україна все швидше і швидше рухалась до перемоги. До завтра. Бережіть себе.